це рівні ножки, рівні спинки. Це другий А-клас Тернопільської школи номер 11. Тут на перерві вчителька початкових класів Наталя Перун реєструється, щоб взяти участь у ЗНО. Для мене це досить важливий крок. Це мені потрібно перш за все для мотивації. Перш за все, це є велика можливість побачити себе серед інших людей, колег по роботі, побачити свій рівень. Сертифікація 2020 року складатиметься з трьох етапів, повідомила начальниця обласного управління Державної служби якості освіти Наталія Моравська. Незалежне тестування, яке проводить Центр оцінювання якості освіти, так зване ЗНО для педагогічних працівників. Другим етапом буде самооцінювання їхньої професійної майстерності, підготовка портфоліо. І вже третій, завершальний етап – це практичне оцінювання практичного досвіду за допомогою освітніх експертів на місцях, шляхом відвідування уроків, вивчення відповідної документації. За результатами вже цього третього етапу будуть зроблені висновки про проходження сертифікації. Заступниця директора Тернопільського методичного центру Галина Федун розповідає, що дає сертифікація вчителям. Найперше те, що підвищується кваліфікаційна категорія на одну категорію. Діє це як зараховується як атестація педагогічному працівнику, діє 3 роки. Ось і встановлюється надбавка 20% до заробітної плати. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання вчителів для сертифікації педпрацівників триватиме до 31 січня. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.